Мітинг лікарів. Більше півсотні медпрацівників з плакатами вийшли на протест, аби не закривали восьму лікарню. Кажуть, побачили проект рішення про реорганізацію закладу і об'єднання його із обласним онкодиспансером. Лікарі бояться залишитися без роботи. Підтримати персонал прийшли і пацієнти. Ні закриттю восьмої лікарні! У нас находится 260 человек сотрудников. Все этажи у нас заняты. Взрослые, детские отделения. Мы не можем вместе с онкологией работать в одном здании. Это разные специфические, скажем, лечебные учреждения. После смены я отработала сутки в больнице и сюда приехала после работы, чтобы нас не закрыли. Сократили врачей в поликлинике, во второй поликлинике, которая обслуживает массив Победы. Один врач на всю Победу. Вот. И мы стоим на учете у больницы 8-й. Вот куда? Да. Мы хотим спросить, куда? Мы категорически против, чтобы закрывали эту больницу. Реорганізацію восьмої лікарні мали розглядати обласні депутати на сесії. Утім, питання зняли з обговорення. Натомість обранці запропонували передати восьму лікарню у власність Дніпра. Були такі проекти рішення, вони стосувалися не тільки восьмої лікарні, ще багатьох. Вони були опрацьовані профільними комісіями і зняті з розгляду. Є певні, скажімо так, юридично-адміністративні перепони. Ми на сьогоднішній день не знайшли можливість, як це можна реалізувати. Також на першій цьогорічній сесії облради говорили про гроші. Залишок із минулого року 250 мільйонів гривень додали до бюджету 2019-го. Їх витратять на ремонт обласних доріг і розвиток медицини у селах. Також виділили гроші на закупівлю шкільних автобусів та збільшення зарплат освітянам. Буде здійснена централізована закупівля медичного обладнання. Буде забезпечено, як і в минулі роки, придбання шкільних автобусів для сільських районів області. Для цього виділяється 10 мільйонів гривень. На продовження робіт з ремонту і утримання доріг пропонується спрямувати понад 220 мільйонів гривень.